В січні місяці 1902 року у районі Шарлоттенбург, тодішньому передмісті Берліна, неподалік від Курфюрстендам, відкривається так званий інститут сонця, повітря та спорту, який мав би сьогодні назву оздоровчий центр. Цей спортивний майданчик був створений за ініціативи реформаторів стилю життя містян, метою яких було фізичне та психічне здоров'я кожної окремої людини. Започатковано цей рух було через невдоволення обмеженими можливостями великих міст і було вираженням нового ставлення до життя, яке особливо добре сприймалося серед молоді середнього класу. Головним закликом було вийти з міст на природу, на свіже повітря, на сонце, підштовхувати людей до більшого єднання з природою та відчуття свого тіла. Прикладами пошуку цілісного способу життя з того часу стали вегетаріанство, лікування світлом, повітрям і водою, реформа одягу, натуропатія тощо. Особливо важливою стає фізична активність. Оздоровча гімнастика стає все більш популярною. Стрімко збільшується кількість спортивних спільнот. Такі об'єкти, як цей спортивний майданчик у Берліні, пропонують мешканцям міста можливості для фізичних вправ і загартування. Ця ініціатива швидко набирає популярності в усьому світі і стає невід'ємною частиною життя людства у ХХ столітті.